в нас є ще залишилося один раз Грибко, і ми переходимо до порядку денного. Шановні колеги депутати, шановні дорогобажани, багато що мав сказати, але зважаючи на ту ситуацію, що сьогодні медики вирішили, то перевернулося, багато постараюся все-таки десь так висловити основні тези, про що я хотів сказати. Я знаю, що в бюджеті на 20-й рік передбачаються кошти на капітальний ремонт аварійних будинків в місті Дрогобичі. І хочу вас повідомити, що один з таких будинків – це є на вулиці Михайла Грушевського, 42, де вже була проведена в листопаді місяці експертиза експертно-технічним центром Держпраці, і цей будинок визнаний аварійний 4-го класу аварійності. Я зараз звертаюся до профільної комісії будівництва архітектури, щоб ви взяли на контроль, щоб цей будинок був включений в перелік, оскільки мені представник департаменту заявив, що цей будинок є на балансі ОСББ, і очевидно, це є проблема самого ОСББ. Ми повинні бути свідомими, що аварійний будинок ніякий ОСББ самостійно не відремонтує, тому я подаю депутатське офіційне звернення, подаю з висновком експертизи, з фотографіями. Воно сьогодні буде зареєстровано в секретаріаті. Це перше, я звертаю увагу як депутат на окрузі. Друге. Продовжується навчальний рік, але почався опалювальний сезон, і до мене надходять, не буду розвивати з яких шкіл, але до мене надходять сигнали, тут прошу профільну комісію, очолює Олег Дацюк, взяти на контроль, надходить інформація, що доволі часто діти приходять в школу, особливо це в понеділок стосується, і в класах доволі прохолодно. Я розумію, що нам потрібно економити енергоносії, безпека держави, бюджет, ми це розуміємо, але здоров'я дітей – це є першочергове. Тому я прошу профільну комісію акцентувати і контролювати, якщо такі сигнали будуть. І, напевно, що хотів ще сказати один приклад розповісти, який мав недавно місце на бюджетній комісії. Під час засідання бюджетної комісії до нас завітали дрогобичани, які мають гаражі на вулиці Самбірській. Гаражний кооператив, я не знаю, як він там називається. І вони прийшли до нас з тим, що міжвідомча комісія, я так розумію, виконавчих органів влади, а пізніше виконком, затвердили штраф цьому гаражному кооперативу в сумі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Коли ми запиталися, члени бюджетної комісії, люди, чого ви прийшли до депутатів на бюджетну комісію? А нам порекомендував, у нас було конкретне прізвище посадовця, керуючий справами Коцюба Володимир. І що він нам порекомендував? Ну, що депутати, в принципі, можуть розглянути ваше клопотання і скасувати вам цей 1 мільйон 700 тисяч. Шановні колеги, мені це нагадало історію про хорошого мента і поганого мента. Тобто сьогодні депутати, ані один, я не вірю, що якийсь депутат буде зараз голосувати за скасування нарахованого боргу 1 мільйон 700. Чому не буде депутат голосувати? Та тому що нас завтра прокуратура закличе. Це ж корупція. Значить, ми погані мінти, але є хороші. Значить, я не знаю, з якою метою це було спровоковано, щоб знову на депутатів перенести стрілки. І ми годину людям пояснювали, що ми... Це не наша компетенція вирішувати ці питання. Тому в мене прохання до вас, шановні депутати, не втягуватися в ці розбірки. Є виконавча гілка, нарахували штраф, це їхня відповідальність. Хоча я вважаю, що сама процедура підходу до цього питання, на мою думку, суб'єктивно, була неправильна. Бо я можу наводити багато прикладів, як з іншими гаражними кооперативами поступали. Десь люди домовлялися, де Куршик, голова бюджетної комісії, їздив в гаражний кооператив, узгоджували, шукали виходи з ситуації. Тут виконавча гілка прийняла штраф, вирішуйте, на депутатів не переводіть стрілки. Ми не є погані менти. І на завершення звертаю увагу комунальних служб. Напевно, що комбінату міського господарства. Не буду зараз говорити, хто порізав гілляки. Люди чистили, робили кронування дерев. В місті дуже багато доріг, тротуарів, де поскладені гілляки. В нас є комбінат міського господарства. В нас є дробилка.
Ну давайте поклонували люди ті дерева. Допоможіть тим людям і приберіть ті гілляки через ту дробилку. Я не думаю, що це вже такі колосальні суми. Якщо потрібно, зустрічайтеся з ОСББ. Нехай відповідальні служби домовляються, чи ОСББ трошки заплатить, чи то. Ну ми не можемо подивитися, що в місті робиться. Місто завалено гіляками повністю. І це я звертаю останню увагу. В принципі, мав багато ще чого сказати, але не буду вже сказати. Добре, дуже дякую. Дуже дякую. Це не зараз. Дуже дякую. Прозвучало прізвище керуючого справи. Будь ласка, два слова. Як репліка і все. А на поки керуюча справа мені скаже, я хочу сказати, побувавши в Австрії, знаєте, ну якби депутат собі дозволив в Австрії сказати, що на правочинні дії мешканців, які порушуються будь-які закони, будь-що, викидують гілляки, на посеред міста і серед це і сказав, що їм треба допомогти, а не оштрафувати і не покарати. Ну це був прецедент. А в нас є дуже багато ОСББ, які набирають номер телефону, дзвонять в КМГ. КМГ приїжджає до них, забирає всі ті гілляки. ОСББ розплачується за це, платить гроші, і все там в них чисто і красиво. Я ніяк не можу зрозуміти, то в голову не вкладається, чому одні ОСББ витрачають кошти для того, щоб заплатити КМГ за їхню роботу, а інші тиском депутатів кажуть, депутата, верніше, кажуть, що йдіть нам приберіть, заберіть, це копійки коштує. Оце справедливо, оце нормальне явище, оце може бути десь в світі, та не може такого. Ви повинні організувати тому роботу. Вона організована, а якщо вам це невідомо, то ви, будь ласка, пересвідчуйте своєму некомпетентності, будь ласка. Я сам провіряв особисто на собі і маю чек, коли я вивіз особисто, бо мені теж казали, що не організована робота. Я позвонив по номеру телефону, до мене особисто приїхали, здали мені чек, я їм заплатив і тема була закрита. Будь ласка. Пане голово, місцею за нарахування збитку було законне спосіб зараховано суму недоотриманої орендної плати. І коли представники одного з гаражних кооперативів завітали до мене в кабінет, ми комісію на рахування збитків і було повідомлено, що ми подали позов до суду, отримуємо рішення суду, і після цього, по аналогії, як з кооперативом «Мрія», можливо, за погодженням з депутатською бюджетною комісією розтермінування цього боргу по аналогії. Ну і не він жодний інакший спосіб, як після отримання рішення суду про стягнення цих коштів. Дуже дякую. Я знаю, знову ж таки введення. Дезінформація, нормально. Дякую, починаю. Будь ласка, ми починаємо роботу по порядку денному. У вас всіх розданий порядок денний. Чи є зауваження, застереження порядку денного? Нема, ставлю порядок денний на голосування за основу. Так, 26 за. В кого є якісь доповнення до порядку денного? Да. Будь ласка. Шановні колеги, так, прошу внести порядок денний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Громадської міської ради від 27.06.2017 року на номер 1262 за розпису комунальної установи інклюзивного центру Дякую. Добре.
переставлено на голосування. Це не зобов'язано. Поставлено на рішення програму по виділення квартири по переселеним особам. Просто я скажу депутатам, що ми то погодили на Погоджувальній раді вчора. Це просто нам держава виділяє кошти для того, щоб ми квартири на другому і потрібно просто програму під ті кошти, щоб нам. Це для співфінансування. 30% йде з нашого бюджету, а 60% з державного бюджету. Про затвердження програми придбання в комунальну власність територіальної громади міста Дрогобича житла за рахунок субвенції з державного бюджету, місцевого бюджету на формування фонду житла для тимчасового проживання внутрішньої переміщених осіб. Дякую. Ставлю голосування. Квартира Шановні колеги депутати, я ще раз вношу два проекти рішення, які стосуються земельних ділянок для ОСББ. Не для шкодників, не для деребан, а для ОСББ, що я вважаю нормальною практикою, щоб ці люди могли обслуговувати території своїх прибуткових територій своїх будинків. Перший проєкт рішення, який я хочу внести, стосується будинку номер 61 на вулиці Стрийській. Коротко, в двох словах, щоб ви зрозуміли, за що ви зараз будете голосувати. Я прошу підтримати. Про внесення змін до рішення міської ради, я наголосив, це стосується Стрийська 61. Я прошу підтримати і включити в порядок денний. Другий. Перше проголосують цей. Ставлю на голосування. Другий має іншу назву. Прибудинкова територія на Стрийська 61. Стрийська 61. Про внесення змін до рішення міської ради. Хай буде, подивимося. Дмитро за. Надя, Дмитро за. Дякую, що включили. Не включили? Процедурне 13, я зрозумів. Другий проєкт рішення, який я хочу внести, також стосується іншого ОСББ. Це йде мова про ОСББ Карпати на вулиці Володимира Великого, 28. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Прошу включити порядок. Ви вже там включали депутати. Ще раз говорю, тоді брак вагу. А це не помінялося там так само біля... Ми нічого не поміняли. Ставлю на голосування. Так, комісію пройшло і були позитивні висновки по двох рішеннях. Пройшло комісію. Димко за. Я через дорогу не можу. Може бути прилегом. Наступне, будь ласка. Є ще зауваження, застереження по порядку денному. Ставлю на голосування за основу і в цілому. А є петиція? Включили? Ставлю на голосування за основу і в цілому. Ні. Оце ні.
Значить, переходимо до порядку денного. У мене тільки буде одне прохання, що зразу після бюджетних питань, розглянути додаткові, тому що все зв'язано з фінансами, нам зразу треба буде сьогоднішній подавати. Будуть якісь заперечення чи ні? До зміни порядку денного. Я ставлю на голосування. Будь ласка. Зміну порядку. Після бюджетників проголосуємо. Я зрозумів. Розглядаємо бюджетні питання, будь ласка. Я зрозумів. Як змінилася цифра. Значить, акцизний податок на пальне є два види. Один – це є вироблене в Україні, а другий – ввезене на митну територію. Вироблених в Україні – це 2 мільйона 310. А виготовлених, ввезених територію України – це 9 650. На цю суму збільшується фактично доходи бюджету, і тут же ж зразу вони розподілені на капітальний ремонт доріг і поточний 2 мільйони 650 на поточний ремонт.
чітко скажіть, будь ласка, що капітальний ремонт і ще 1 мільйон. І 1 мільйон резервний фонд ми збільшили. У нас був 1 мільйон резервний фонд. Ми збільшили внаслідок того, що у нас дуже багато аварійних будинків, які зараз потрібно обстежувати і робити дії, певні дії для того, щоб або укріпляти будинки, тобто відповідності до цих заключень експертних комісій, які будуть експертні висновки, так і будемо діяти. Для цього робимо резервний фонд більше. Ще є питання? Будь ласка. Внести мою пропозицію внести зміни в проєкт бюджету по надходженням на повністю поставки суму 21 мільйон від збору по акцизу алкогольних і піноних напоїв. Я прошу, це не ваша проблема, яку будуть збирати. Хто держава отримує фіскальну службу, яка повинна наповнювати бюджет. Тому що, ще раз кажу, ми тут нічого не варті, якщо ми не можемо вплинути на прості речі і поставити структурам, які отримують за це гроші, наповнювати бюджет. Тому що у нас ще ті лікарі не раз прийдуть, і не тільки лікарі, але й інші поточні проблеми. Хочу вам наголосити і нагадати, що 2 роки назад ми поставили так, як попросив пан Буль, збільшили це з податків. Потім ми його внаслідок невиконання зменшували і перекривали ПДФО. В цьому році перекрити ПДФО не вдасться, тому що у нас платники податку зменшують сплату ПДФО. Наслідок скорочення і передачні. Ще одне хотів би сказати, що зразу після цього у нас з'явилася одна із пивоварів, тому що ті, що нелегально працювали, вони і далі почали нелегально працювати і конкурувати, і ми нічого не можемо зробити тут відкрито, ви знаєте. А ті, що працюють.